Як ви знаєте, Воронцовська колонада є складовою частиною комплексу Воронцовського палацу, до якого входить безпосередньо сам палац, стайні та бельведер. Як ви знаєте, я думаю, що ви знаєте про те, що до цього часу вона не знаходилась ані на жодному балансі, тобто не належала, ніхто нею не опікувався. Тобто те обслуговування, яке проводилося, воно проводилось лише по якихось власних там розумінню, що робити, як робити. Після того, як була проведена повністю комплексна реставрація цього об'єкту, були виявлені ще напівпідвальні приміщення там, в яких минулого році розміщувалася виставка. Було поставлено питання про те, що потрібно якимось чином за нею доглядати і обслуговувати в подальшому. Як ви знаєте, вона постійно у нас підвержена вандалізму, постійно хтось на неї щось намалює, щось пише. Це зараз, на теперішній час, це під контролем. Спільно із комунальним підприємством «Міські дороги» ми на теперішній час її обслуговуємо і миємо раз на 3 місяці десь приблизно. Після передачі ми будемо обслуговувати її згідно нашої комплексної програми. Тобто, якщо буде якісь серйозні пошкодження, я сподіваюся все ж таки, що ми будемо бережливо ставитись до того, що ми маємо. Але все ж таки, якщо буде якісь там серйозні пошкодження, то у нас буде фонд згідно одного з пунктів програми, з якого ми можемо виділити кошти на її обслуговування, помивку, покриття антивандальними засобами. Щодо внутрішніх просторів, ми на першому етапі, я думаю, що будемо намагатися відновити експозицію історії самого Бельведеру і історії його реставрації. Крім того, у нас є на теперішній час попередні домовленості із декількома галереями, які зацікавлені були на такому об'єктові виставляти якісь картини тимчасово, творювати якісь вечори культурні, тобто, може, там поезії, камерної музики. Тобто, ми хочемо, щоб цей об'єкт, принаймні в туристичний сезон, працював як приваблива точка, яка до себе притягує не лише архітектурою, а й наповненням якимось. Ні, це, як ви знаєте, цей комплекс має статус пам'ятки національного значення, нічого не змінюється і нічого в його статусі не міняється. Тобто, як він був національного значення, так він і є. Просто ми на теперішній час прийняли рішення, що все ж таки таким об'єктом повинно опікуватися профільне управління, тому що кому як не нам, як то кажуть. І ми, як я сказав вже, обслуговуватися це все буде згідно наданих призначень кошторисних, згідно програми. У нас є пункт, як ви знаєте, там на усунення наслідків вандалізму, стихій і таке інше. Тобто ми будемо згідно цієї програми, ми ще раз кажу, сподіваємось, що це буде лише поточне обслуговування, раз там на декілька місяців помивка нагальна, може десь там щось прибрати, якісь там якісь там написи, щось таке, але не більше. Я знов-таки, ми вже неодноразово говорили про те, що останні домовленості із нашим центром 077, і вони будуть ставити ще додаткові камери спостереження на території колонади. Тобто, щоб не тільки загальний простір було видно, як ви знаєте, зараз є стримова камера, а й щоб можна було спостерігати за тильною частиною і частиною, яка виходить до порту.